Американські, індійські та японські військовики проведуть найбільші спільні навчання в Індійському океані. Маневри запланували на липень. Про це повідомив американський президент Дональд Трамп після зустрічі з прем'єр-міністром Індії Нарендру Моді. Він також зазначив, Сполучені Штати та Індія мають на меті знищити не лише терористичні організації, але й їхню ідеологію. Під час переговорів сторони уклали контракт про постачання до Індії військово-транспортного літака Сі-17 і 4 двигунів. Коштуватиме американська техніка для Нью-Делі майже 370 мільйонів доларів.